Здравствуйте. Это программа «Стакан воды». Меня зовут Игорь Талаевский. У меня в гостях сегодня народный депутат Украины Игорь Луценко. Здравствуйте, Игорь. Приветствую. Первый банальный вопрос, наверное, он вам уже надоел. Кто вам Юрий Витальевич? Даже не коллега по парламенту, потому что щось він так себе поводить останнім часом, що... Не хочеться вам мати таких родственників. Однофамілець, так. Ну це проблема. Насправді, багато хто дійсно думає, що він якийсь мій родич. Але навіть якщо абстрагуватися від формального неродства, все-таки якась карма прізвища впливає. Хоча я свого часу дуже там йому вдячний, що він мене підтримував на виборах. Да, я теж підтримував ідею його визволення. Ну але зараз він знову на якусь неправильну сторону перейшов. То есть такая проблема существует, и как бы вас иногда путают, да? Ну, якийсь кармічний зв'язок з'явився. Да. Тогда, с другой стороны, а кто вам известный украинский хороший поэт Дмитрий Луценко? Ну, це нині покійний брат нині покійного мого діда. Тобто я внучатий племянник. Да, тобто я мав щастя там все-таки застати його при житті, бувати в нього в гостях, я його пам'ятаю. Я просто напомню нашим телезрителям, що Дмитрий Луценко автор знаменитої пісні «Як тебе не любити, Києві мій». А мой дед, теж відомий в своє время поет Матвій Талаевський, був його ближайшим другом. И первый, кому прочитал Луценко «Киев и Ми», был мой дед. Супер. Вот и встретились, наконец, спустя поколение. Киев – это предмет ваших интересов, я знаю, потому что та организация, которой вы посвятили много сил, здоровья, трудов, «Сохраним старый Киев», имела смысл? Вы что-то сделали? Ну, безумовно. Ну, насправді це був період в житті багатьох, не тільки от мене, а активістів, коли ну, здавалося, що можна там звернути гори. І я думаю, що ну, принаймні точно от мені важливо повертатися там ментально в цей час і згадувати той стан. Тому що дуже часто ну, якісь там зневір'я може з'явитися, дуже часто може з'явитися якесь униння, те, що називається. Да? І важливо пам'ятати оті речі, коли дійсно нам вдавалося багато що робити. І факт полягає в тому, що нами якраз рухала віра, і вона давала результати. Відчуття оцієї віри – це, мабуть, найголовніше. І зараз, до речі, можна сказати, що ця організація живе. Єдине, що вона в інших формах там обріла там такі юридичну форму Андріївсько-пейзажної ініціативи. Там ще якісь хлопці там десь чимось займаються, в принципі, тим же. От, тобто вона там дала, так би мовити, ростки. Але, ну, мабуть, найважливіше те, що був факт такої єднання і результативного єднання, я б сказав. Київ сильно спортили за останнє час? Та дуже. Звісно, і продовжують зараз, на жаль. Тобто це той процес, якому на сьогодні, там, попри ці всі наші революційні рухи, вдається поки що лише так от гальмувати, але не зупиняти. Тому що ну, чиста математика дає, що ну, поки ми граємося якби, у ці там, псевдодемократичні вибори, то капітал, як такий, да, даруйте за марксистський сленг, але він буде брати більшість поки що. От, тобто зараз оце пройшли київські вибори, і ми бачимо, що ну, буде революційна ситуація. Просто. Єдине, що можливо там якихось особливих бунтів не буде, але будуть зіткнення. Може бути третій Майдан? Ну, з приводу цього кияни не будуть виходити на Майдан, да? Але вони будуть приходити до Київради, будуть вимагати там правди. Але механізми відстоювання правди на сьогодні стало набагато менше, ніж це було, скажімо, там 5-7 років тому. От, на жаль. Чому? Держава деградує. Тобто Майдан, от Майдан номер 2 було спробою за... применшити темп деградації, тобто відмотати певним чином назад. А зараз, навпаки, от ми не відстояли цю позицію, і навпаки, всі процеси деградації пришвидшилися. І це ми бачимо просто те, що ну, якби все резонансне, що ми мали в Києві, забудов, центрі Києва, воно продовжується. От. Щось десь, якийсь локальний успіх, зняли там на музейному провулку 2 поверхи. Але на рівні якби державних, загальнодержавних механізмів це не помінялося, навпаки, стало гірше. От прокуратури вже в нас немає.
судів як не було, так і немає. А далі треба якось жити. Вы находитесь в таком критическом пессимизме, но тем не менее занимаетесь политикой. Вы считаете, вы можете что-то изменить в этой стране? Ну, як мінімум, я можу рятувати своїх друзів в складних ситуаціях. Власне, цим зараз займаюся. По-друге, дуже гучно говорити. Тобто, от коли говорить громадський активіст, це інколи не так медійно відзеркалюється, як коли виходить там народний депутат, чи тим більше, коли група народних депутатів про щось говорить. Тому цей доступ до медійного ресурсу, до суспільної свідомості народного депутата вище. Ну і врешті-решт там якась є мінімальна можливість для інтелектуальної роботи, так, які рішення мають тоді, коли ми переможемо, запрацювати, щоб отого і того, того не було. Та не було там нищення історико-культурної спадщини, нищення там екології і тому подібне. Ну, це виглядить як крик вопіючого в пустині, тому що ви говорите, у мене є можливість, у мене є трибуна. Мені трибуни у 45 мільйонів громадян України. Значит, получается, кто громче крикнет, тот и может что-то сделать. Ну, саме так і є. Тобто це є величезна проблема, що цей канал загальносуспільної комунікації весь час забитий якимись неістотніми меседжами, які просто дезорієнтують людей. Це правда. І, власне, той, хто контролює цей простір там чисто технічними способами, тобто хто володіє там якимись там плюсами чи там інтером, от той, власне, і забудовує Київ. Да, в даному випадку там власник інтера, от він є один з найбільших акціонерів всього корупційного бізнесу в Києві. Печальна історія. Печальна. Ну, от я хотів завжди політикам задавати, в принципі, один вопрос. Вот вы пришли в политику сознательно, да? То есть ваш путь, он был неким таким, наверное, органичным. От гражданских инициатив, стояния на Майдане, вы воевали, вы были в Азове. То есть это выглядит достаточно логичным, ваше движение. Но я слышал мнение одного политолога, который сказал такую фразу о том, что ну вот демократия в бедной стране – это вещь непозволительная, это роскошь. Что, вот говорит, значит, парламент, он избран. Сейчас прошли местные выборы. Будут весной или осенью, может быть, выборы в Верховный Совет. А что это изменит в принципе? Ведь не меняется ничего. Ведь люди же говорят одну сакраментальную фразу – выбирать не из кого. Почему у них явка на выборах 25%? Почему вы не приходите на выборы? Люди говорят, а так кого? Кого? А где брать этих, за кого нужно и должно голосовать? Отражает ли парламент сейчас истинное состояние общества, если эти люди действительными представителями народа? Тут складна ситуація. Насправді, от якщо абстрагуватися від Києва, то є місця, де є з кого вибирати. Наприклад? Вибирали абсолютно правильним чином і достатньо там непогана явка була. Це Дніпропетровську, у нас Кривий Ріг. До речі, в Кривому Розі, я вважаю, все-таки перемога там була демократичного кандидата. Так само Миколаїв, там Мелітополь і так далі. Тобто є ситуація. Просто в чому тут питання? Тобто є два типи виборів, з якими ми зараз стикаємося. Перше, це між Росією і Україною, це коли Опоблок там десь виходить, чи якийсь аналогічний проєкт, і там є від них мер, там, чи якась інша кандидатура, і є проукраїнські сили. А коли ситуація, що нібито всі проукраїнські, в Києві всі проукраїнські, всі. І от розрізняти між ними ще на сьогодні не настільки класно навчилися люди, враховуючи, що от ми ще не позбулися того вибору між життям і смертю, між Росією і Україною. Да? Тобто ми зараз вибираємо все одразу. І це трошки важко, і це природня ситуація після того, як у нас відбулася такий переворот після Майдану і все інше. Тобто я думаю, що ми будемо мати череду якихось недовготривалих політичних ситуацій, коли є уряд, коли є президент, але вони швидко будуть мінятися. Скоріше за все, от ми бачимо, що там рейтинги просто колосально стрибають, там як стрілка спідометра, да, в гоночній машині. Тому це природньо, це після того, як от така ситуація, там повний знос попередніх людей, да, і зараз треба якби нових, ну вони там якось не готові були теж.
і так далі. Тому от соціальні ліфти, вони ж так швидко не працюють. Ні. Це ж не катапульти соціальні. А що робити бідним людям, які, от, по вашим словам, виходить, що потрібно чекати наступних виборів, потім чекати ще наступних виборів, коли-небудь стане краще. Люди не хочуть коли-то, вони хочуть сьогодні. Они хотят почувствовать хоть что-нибудь, то, что изменит хоть чуть-чуть их жизнь к лучшему. Что делать им? Что не делать? Ну, я думаю, что, в принципе, выбор есть завжди. Тобто можна найти. Можна найти прогресивну людину. Такого я не знаю, прикладу, щоб зовсім дуже була безнадега. Це дійсно, коли другий тур, там дві людини, але все одно, хтось кращий, хтось гірший. На прикладі того ж Києва, ну, я точно знаю, що були серед кандидатів, це точно не Кличко, да, кандидати цілком прогресивні, за яких варто було голосувати. Чого не проголосували? Ну, в принципі, проголосували, але там, ну, так, якби вже нюанси явки вирішили, дійсно. Я думаю, що є. Є, і тут, мабуть, треба розуміти все-таки, що таке правила гри, які приносять ці люди. Тобто ми мусимо зрозуміти, що ці люди можуть в цілому бути от, політики, можуть бути більш-менш поганими. От. Але мусить бути оцей західний принцип надзвичайно великої поваги до закону. От що таке повага? Це не означає, що там до букви треба все виконувати. Але це значить, коли ти не виконуєш, ти можеш все показати, чому ти це не робиш. Да? Дуже сильно мотивувати себе і мотиви ці представити. У нас же законом отак от граються. Тобто судді, як такі, я розумію, наскільки їм важко, і як взагалі їх серце за це все болить, хоча вони, звісно, там грішають дуже сильно, але вони, мабуть, як ніхто інший, розуміють, наскільки буде погано, якщо у нас взагалі не буде інституту цього поваги. І вони, коли там починають кричати, ви поважаєте ж нас. Навіть якщо вони там суперкорупціонери, я їх розумію, навіть все одно треба поважати їхній статус як такий. І оцей принцип поваги до закону, мабуть, це основне. Що нам у нас, к сожалению, попран, розтоптаний. Ми бачимо кожен день в новостях, що роблять на містах люди. Абсолютно так. І це просто катастрофа, я вважаю. Куди? Любые новости, я там не говорю, там, 1+1, Интер и так далее. Я понимаю, что как бы рейтинг зависит от количества хромых, извините, обездоленных, ограбленных. Это людям нравится, они любят это смотреть. Но это страшно. Просто когда вот создается некая картинка из этого коллажа, и человек, который не знает Украины, ко мне приезжал приятель из России, смотрел наш телевизор. Он очень сочувственно относится к нашей стране. Он большой критик Путина. Он говорит, покажи мне ваши новости. Он посмотрел и сказал, ребята, где вы живете? Что это за страна? У нас страшно. Но у вас еще страшнее. Вот как с этим быть? Как бороться против местного произвола? Как бороться против тотального попрания законов на местах? Очевидно, мы не ушли никуда. То есть система не изменилась практически. А зачем нужны были тогда Майданы? Зачем нужны были смерти этих прекрасных ребят, которые полегли? Они же думали, что они умирают за правое дело. А что мы имеем на сегодняшний день? Вы же писали об этом, я читал многие ваши статьи, как бы ваш блог. По-моєму, ви теж не дуже оптимістично настроєні. Ну, в оцінках існуючого стану так. Закони суспільного розвитку, вони циклічні. Вони передбачають певну циклічність, і, мабуть, там про це багато писано і сказано. Тобто є революція, є контрреволюція. І це таке коло. Ми зараз знаходимося на нісходящій тенденції. Угу. Тобто, звісно, ми зараз контрреволюціонуємо в країні, на жаль. Але це, знову-таки, це, мабуть, всюди і завжди траплялося. Якщо дивитися загальну історичну тенденцію, я намагаюся, там, проїжджаючи з Києва на Схід, згадувати, там, а що було в моїх там прадідів, а в їхніх прадідів що було. Так просто від того зла, яке над нами якби, довліло, завжди висіло, так просто не позбудеться. Тобто це карма предыдущих каких-то вещей? Ну, це історична тенденція. Тобто, ну, в 33-му році нас тут вимерло декілька мільйонів. Да. І в 19 столітті там були якісь повстання, да. В 18 були якісь повстання і так далі. Тобто ми, в принципі, загалом на сьогодні прогресуємо саме в загальноісторичному плані. Це однозначно. Це ще зв'язано з тим, як по словам Грушевського, що
Давайте же вспомним, что государства Украины же не было как такового, как образование, как территории, в конце концов. И вот это может быть болезнь роста и молодости этой страны. Да, оце хвороба росту, и тут головне від неї не померти. Цієї хвороби росту, тому що тут запросто. От могли в тому році весною померти, запросто. От я не розумію, чому в травні Путін не ввів війська. Україна лежала абсолютно готова до цього. Кстати, маленька ремарочка. Потрясающий ваш запрос на ім'я президента. З ким воює Україна? Господин президент, розкажіть об этом. Ну, цей особливий жанр, це не зовсім якби вже юридична тема, да, коли ти... Але це коли ти піднімаєш, власне, якесь суспільно важливе питання. І я хочу, щоб президент особисто на нього дав відповідь. Ви думаєте, ви повищите? Ні. Ні, зрозуміло. Ну, понятно. Ну, це не... Але сам факт, тобто це є перформанс, який є пропагандистського характеру. Акцію, який показує, власне, що ми зараз, іде ми зараз. От, і, ви думаєте, якщо б президент об'явив воєнне положення і признав би, що ми в війні? Это изменило бы в корне ситуацию? Я думаю, що перш за все ми втратили можливість для єднання саме морального суспільства тоді. Це можна було зробити іншими сигналами. Тобто введення воєнного стану, тобто солідаризація верхів бізнесу і низів, які, власне, воюють там в окопах, це була б колосальний, мабуть, майданівський досвід для всього українського суспільства, і ми би стали там в хорошому розумінні Ізраїлем дуже швидко, там, де є єдність по національній безпеці абсолютно. На жаль, ми такого не відчули. Я пам'ятаю це, ну, з шкільного курсу, да, що Сталін свого часу, будучи кривавим тираном, в певний момент вийшов і сказав «браття і сьостри». Да, оцей Сталін, цей демон, да, він сказав «браття і сьостри, сьогодні ми з вами браття і сьостри». Да, все там було за грядотряди, але риторика хоча б з'явилася. Да, це велика фраза, кстати, яку... І все, і люди відчули сигнал оцей. Да, конечно. І люди почали одне одному, можливо, прощати ті речі, які, можливо, не варто було прощати. Але вони почали це робити. Тут же такого не сталося. Верхи, Ложкін там, оці всі друзі-президенти, вони продовжили літати на якісь свої там бізнесові саміти і так далі, жити своїм бізнес-життям. Ложкіна, наскільки я знаю, записано, що він не займається АТО. Так само його там всі ці колеги по адміністрації президента. Тобто оця група людей, котра фактично керує до сих пір країною з адміністрації президента, да, що є неприроднім, вона не брала участі у війні. Да. Оце проблема. Брала участь у війні хто? Український народ. Українська армія, українська міліція, которая в конце концов не получила представительства равноценного его участия, да, получается так. Безумовно. Волонтери, вони не отримали представництва в парламенті достатнього. Армія як така не отримала, тобто наближені до політиків, політики комбати отримали, але це не є репрезентативний вибір. Чому такий парламент? Зачем ви в такий парламент пішли работать? Помимо того, що це трибуна. Трибуна і все. Ну, чесно кажучи, от на сьогодні я ще з таких дуже прагматичних питань бачу, що це було правильно, бо я б зараз уже десь сидів, бо мене вбили, чесно кажучи. От так. Да, бо, ну, якби дивитися, я бачу багатьох людей, які просто, там, те, що називається, сриває кришу, дивлячись на те, яким чином зраджується оцей прекрасний подвиг людей на фронті, людей на Майдані. І це важко просто психічно втриматися від того, щоб перейти якусь межу насилля. І от прагматично, добре, що я в парламенті, мені є чим зайнятися по порятунку якби своїх товаришів, по блокуванню якихось корупційних речей. Це така альтернатива существуючому закону. Ви собі свій нравственний закон, і згідно своєму нравственному закону ви питаєтесь як би воздействовать на ситуацію. І дуже важливо, да? Да, тут важливо якби втримувати чомусь ситуацію, тому що треба мати готові рішення, які мирно розв'язують ті проблеми, які дуже багато хто вже хоче розв'язати немирно, не кривавим шляхом. Фактично. То есть парламент – это такая тусовка, где все-таки какой-то баланс сохраняется? Вот, да? Тут дійсно я вважаю, що парламент, всі інші реальні центри влади, то парламент, на жаль, не є реальним центром влади, вони його підставляють і представляють як реальний центр влади. Парламент на сьогодні є найбільш демократичною інституцією. Не такою не є Кабмін, такою не є тим більше адміністрація президента, не тим більше Генеральна прокуратура, які відповідають за справедливість у цьому нашому маленькому світі України, а тим не менш жодних механізмів підконтрольності в них немає. А в парламенті люди хоча б бояться народу. От депутати бояться людей. Вони бояться, вони реально, ну, та, потім за них не проголосують, потім хтось там плюне у вічі і так далі.
хто знає. Їх уже так це все не інтересує. Вони настільки живуть, я не говорю о вас, я говорю о тих, кого ми наблюдаємо. Вони живуть в паралельному світі. Ну, безумовно, частина з них, вони паралізувалися дуже сильно. Але все одно це є та частина, яка найбільше до народу. Вони публічні люди, як правило. А ті, хто в Кабміні, а ті, хто в Генеральній прокуратурі приймають рішення, а ті, хто в адміністрації президента, от Ложкіна, хто-небудь де-небудь бачив? От я не бачив. Я бачив. Ви бачили? А, не сьогодні. Знаю його з початку 90-х років в ролі скромного харківського журналіста. Це був чудний парень. Очень прагматичний, очень толковий. Ми працювали вместе, потім ми не общались, не було можливості. Ну, я навіть не мог представити собі тоді, що чоловік... Ну, тим не менш, він вже якби на іншій стороні від журналістів. І питанням публічності на сьогодні таке ж дуже гостро стоїть. Публічність і самої влади. Навіть парламент той же багато хто ігнорує. Да? Ми з комітету викликаємо, викликаємо. А як взагалі парламентарій може не ходити на роботу? Об'ясніть мені, будь ласка, як це можливо? Ти на виду, ти під камерами, ти не ходиш на роботу, а тебе люди чекають, як тебе вибирали. Значить, люди переложили на тебе надежду, на рішення якихось своїх проблем, а ти не буваєш на роботі. Ну, мені здається, що от найбільше, так би мовити, ніхатці – це мажоритарники. Ага. І мажоритарники, котрі, мабуть, ну, розраховують не на найпасіонарніший свій електорат. Тобто, той же там, як виявилось, член нашого комітету Ланьо, він же мажоритарник, і він там десь когось там прикормив, там, переконав чи ще щось. І він жодного разу не з'являвся на нашому комітеті, і потім ми про нього дізналися лише коли там був цей жахливий інцидент Мукачева. Скажіть, а ваш комітет по протидії корупції, він обладає якими-то повноваженнями? Ви що-то можете? Кроме того, щоб пригласити людей, слухати, там, зробити якісь виводи. Ви ж не можете, ну, от создали антикорупційний комітет. Зараз, як би, вибирати антикорупційного прокурора. Кстати, це реально, на ваш взгляд, вибрати антикорупційного як прокурора у нас? Є такий чоловік? Та реально, звісно, але ніхто ж не дасть цього зробити. Опять інтереси. Ну, тобто, це ми певним чином, ну, як парламент, мабуть, пішли на компроміс, тобто я не за себе зараз кажу, на парламент. Пішли на компроміс між, скажімо так, оптимальною системою і тим, що зараз є. І в результаті вийде те, що зараз є, знову. Ну, черговий раз. Тобто не треба йти на компроміси. Якщо ти вважаєш, що має громадськість призначати антикорупційного прокурора, треба цю позицію відстоювати до кінця. Або сказати, даруйте, це буде чергова структура підконтрольна там, президенту чи ще комусь. І треба тоді чітко інформаційно обозначити. А так коли ні наші, ні ваші, то це довгий час затягує цей наш контрреволюційний період. Скажите мне еще такую историю. Почему вы оказались именно в Батьківщине? Вот не у... в радикальной партии, не в самопомощи, достойной, в общем, в каком-то смысле структуры. Почему именно было Батьківщина? Третий номер, да, у вас был? Да, третий номер. Все дуже просто. Я під час київських наших баталій познайомився з Олександром Брігінцем, який свого часу був кандидатом саме від Батьківщини в Київраді. Він культурою займався. Так, він саме от культури, власне, це його профіль, те, що ми там, значить, зі своєї сторони воювали, він зі своєї сторони. Власне, після цього, коли він обрався до парламенту, я став його помічником, він мені запропонував особисто. І далі в такому форматі ми продовжили роботу. Після того вже стався Майдан, сталися ці всі події і вибори в травні. І мені запропонували, що, може, ти підеш в список уже. Ну, кажу, добре, але часу в мене немає агітувати і так далі. І вибори свої, там, власні, і президента я зустрічав там, з гвинтівкою. І, ну, власне, далі зрозуміло. Да? Тобто, я був в Київраді, після цього вже пішов сюди. Парламент – така странна організація, де люди договорюються. Ми знаємо прекрасно, що... Этим договорам есть хорошие денежные эквиваленты. Вы что-нибудь об этом знаете? Ну, чесно кажучи, от мені жодного разу не пропонували. Це чи я такий, якби... Чорт! Чи я такий для них ворожий, але я думаю, що так. Да. Вони розуміють, що не варто цього робити. Да, тим більше, що ще потім
ще їм розказати можу. Вони, це теж ризик для них. Да? Але от є в мене там сусіди, да, і вони розказують, що от підходили там, наприклад, там по певних речах, там пропували 100-200 тисяч, щось таке. Да. Я вже не пам'ятаю зараз точно. За правильне голосування? Да, да, доларом, це... да? А, о, за Налівайченка. Я вже не пам'ятаю, чи за, чи проти його відставки зараз. 100-200 тисяч доларів? Десь в районі цьому, да-да-да. Тут таке голосування. Це єдине, коли я цифри запам'ятав і питання запам'ятав. Да? Ну і приблизно таке. Там, скоріше, корупція навіть не в цьому. Корупція полягає, саме грошова ця корупція, вона полягає там, в ступі чи не в ступі якісь фракції. Тобто, коли ти мажоритарник, то можуть там платити гроші, за те, що ти перебуваєш в якійсь фракції. Точніше, не фракції, а взагалі депутатській групі або фракції. Бо тоді це можливість там спільного голосування, торгу на рівні керівників цих груп. Да, от керівники якраз там кешем оперують дуже сильно. І потім вже розподіляють своїм там довіреним людям. Так я розумію цю корупцію. От, але, ну, чесно кажучи, я не думаю, що зараз парламент настільки щось вирішує, щоб там були от золоті оці гори, про які, мабуть, багато хто уявляє. Парламент – це такий дуже обділений на сьогодні орган впливом. Ви член фракції «Батьківщини» в парламенті, але ви, тим не менше, в своїх некоторих висказуваннях утверджуєте, що ви не член коаліції. Ну, ви туди винішли, ну, що це значить? Ніхто не є членом коаліції з індивідуальних депутатів. Суб'єктом коаліції є фракція на сьогодні. Понимаю. Це просто багато хто не усвідомлює і дійсно виставляє там претензії, чому ж ти. Ну, фракція прийняла таке рішення. В принципі, воно мало певний сенс. На в ті часи ми ж вже так дуже швидко рухаємося вперед. А це тоді ще війна тривала, і ще Майдан ще був там якби свіжий, скажімо так. І треба було об'єднуватися і формувати проукраїнський уряд, і починати працювати, і показувати, що у нас є легітимний порядок формування легітимних інститутів. Це дуже важливий сигнал. От, але звісно, за той уряд я не міг голосувати. За персональний склад його. Як вам морально, я хочу як режисер поняти от человеческую составляющу. Ви не приймаєте іноді тих процесів, які відбуваються, але ви, як законопослушний член фракції, ви повинні голосувати так або іначе по тим або іншим питанням. Такого, щоб у вас немає обязаловки, разве вам не собирають, говорять, ребята, значить, вот давайте. Як це взагалі відбувається? У вас є діалог з... Є, ну, безумовно. Є дуже відвертий діалог, тобто ми з самого початку домовилися, що ну, все-таки ми голосуємо, по-перше, разом, а по-друге, якщо не разом, то все-таки це має бути якась обґрунтована позиція. І ну, є моменти, дійсно, коли я не голосував так, як фракція. Були якісь орг-виводи по цьому поводу? По поводу вас. Ну, я зразу хочу сказати, що Юлія Володимирівна Тимошенко – це не та людина, яку з неї намагаються змалювати, що це така дуже да? демонізована, абсолютно. Вона дуже, насправді, прислухається, дуже обережно в своїх, якби, якихось категоричних судженнях. І такого, що вона комусь там нав'язувала, так як вона інколи дуже жорстко перед екраном може виступити, да. Да, такого немає насправді на фракції. Я жодного разу насправді такого не бачив. Ну, були емоційні моменти, бувало все, але ну, от як керівник фракції, я думаю, що вона найбільш демократичний. От, можливо, я не знаю, як там в «Самопомочі», оце, от ми йдемо ну, не менш демократично, ніж «Самопоміч», це точно. Я знаю, що там когось виключали за не те голосування. Але на сьогодні у нас така от єдність і дружелюбна ситуація в фракції, що ну, аналогів я не знаю, бо там всюди є якийсь конфлікт. У нас конфліктів не було. Такого рівня, коли можна було ставити питання про якісь санкції, як такі. Але були, звісно, суперечки, знову таки, той чи інший законопроект. Там, от я переконаний, не треба голосувати за Шокіна. Ну, чому? Ну, тому що я наперед знав його репутацію, як людини, котра сама по собі, будучи, можливо, не такою і поганою. Ну, вона чоловік тої системи. Але да? вона, будучи людиною тої системи, в тій частині, яка передбачає, що він слухається своїх старших товаришів, хазяїв, як себе ми не назвали. Да? І в результаті він стає дуже поганою людиною через це. В результаті його роль стає дуже поганою. Оце от несамостійність, неможливість сказати «ні» комусь – це страшенна риса для особливо для генерального прокурора. Шокіна знімуть? Розміняють, я би так сказав. На кого? Поступово будуть його якось так, що зараз називається, зливати. І
далі будуть розкручувати якось іншу. Тобто це гра на затягування часу, щоб зберегти контроль президента над Генеральною прокуратурою. Тобто будуть якось нового Шокіна туди вводити і так далі. От мій однофамілець якраз туди страшенно хоче. Да, я слушаю. Попри те, що йому освіта якби забороняє ці всі речі робити, ти не менш є юридична схема, яка може дозволити йому фактично стати керівником Генеральної прокуратури. У Арсения Петровича заканчивается иммунитет год. Какой ваш прогноз? Что может быть дальше? Ну, у нас ситуація якби така трошки принизлива в тому, що ми не керуємо нашим урядом. Да, як парламент ми не керуємо, українці ми не керуємо, тобто це залежить від позиції Заходу. Захід скаже, що Арсеній Петрович нам ще потрібен на півроку там, чи на рік. Да? Це такий прямий крючок, просто це без обсуждається? Да, так, да. Тобто ну, зараз шукається якась можлива альтернативна кандидатура, але якби, в даному випадку основні хто рішення... Хто це може бути? Це може бути Яриська, це може бути Павленко, це може бути ще якась людина. Але в даному випадку тут основний голос за західними кредиторами України. І от що, як вони вирішать після цього, да? А їхня мотивація, мабуть, ну, що, аби не було якогось розвалу України. Да? І хто з їх точки зору буде такою компромісною кандидатурою, я затрудняю сказати, тому що я дуже часто не розумію наших західних партнерів. Мені здається, що вони об'єктивно не розуміють цю ситуацію. Може, вони не говорять все до кінця? Ми ж не знаємо, що, чого вони хочуть отримати. Вони просто, ну, справа в тому, що керувати країною треба, перебуваючи в ній як мінімум. Да, а ці люди, ну, десь там в Вашингтоні, там і 30% свого часу вони займаються Україною. Да, і приймають якісь ключові рішення. Не можна так, це не буде оптимально, тим більше такою складною країною, як Україна. Будучи тут, можна ще щось зрозуміти. Треба розуміти ментальність, треба багато ще чого розуміти. А ну, вони ж все одно тут не перебувають, як правило. Тобто вони слухають своїх послів там, і так далі, знову таки, чи посли знають все, що потрібно знати. От, наприклад, у посла зараз, даруйте, там, штрих один, да? У посла зараз дуже часто буває Ренат Леонідович Ахметов. Він там просто, ну, він переконує, що віддати йому Донбас на управління – це буде оптимальний шлях для всіх. Для Росії, для України, для Заходу. Отдадуть? І зараз це основна якби, лінія, яку витримує США. Що от Ахметов – це та людина, яка зможе навести порядок на Донбасі. Ну, это же нонсенс, это как бы, ну, я понимаю ваш месседж, но просто в голове не укладывается, что такое может быть. Неужели нонсенс, могут да. быть торги какие-то на эту тему? Ну, больше того, в принципе, так и наша попередня влада, тобто в данном випадку, та група людей, котра після Майдану прийшла до влади, вона певним чином розраховувала, що Ахметов наведе порядок. Да, але виявилося, що він надто якби, лояльний до проросійських елементів, в результаті його ставленик на міліції здав Донецьк, здав цю територію, звідти втекли всі українці, ну, тобто, котрі вважають себе українцями, і котрих знають, що вони українці. І зараз лише люди, котрі маскуються, або проросійські там залишилися. Ігор, чуть-чуть давайте відійдемо від політики. Я розумію, як це вам болить. Я бачу це, що ви іскренне переживаєте за те, що відбувається, і мене це викликає колосальне уваження, на самом деле. Я хочу напомнить вам одну дату и поговорить о ней, но не в политическом аспекте, а, скорее всего, в человеческом и в моральном. 21 января 2014 года, когда произошла вот та жуткая история с вашим похищением. Что с вами происходило? Что вы чувствовали? Всем известна канва, может быть, мы не будем повторять, все знают о том, что вас похитили, что вас убили, пытали. В вашем миросознании это что-то изменило? Ну, звісно, поміняло, але це там навіть особливо якоїсь там політики не стосується. Це там ставлення до смерті, тобто відчуття готовності до смерті як такої. Тобто, був момент, коли ви сказали, що от може бути зараз? Ну, три рази було таке. Там, перший раз це коли нас привезли в ліс. Примусили стати на коліна з Вербицьким, з яким я не був знайомий до того. І тут я вирішив з ним познайомитися. Мені стало цікаво познайомитися з людиною, з якою я, можливо, зараз от помру. Я спитав, як тебе звати і так далі. Це був перший момент, але виявилося, що вони просто нам будуть там катувати, випитувати, хто ми такі там і так далі, якісь дані. Другий момент – це коли привезли вже на гараж, так би мовити, і почали надягати кульок на голову. Ви поняли, що зараз... Я думаю, що може вони задушити вирішили. От, виявилося, що ні. Ну і третій раз, коли вивозили вже в ліс, і
я теж вже розумів, що відбувається, і не знав єдине, що з якою метою це відбувається, тобто чи мене там якби прикончить десь несу, чи викинути. Да? А вони ж не відповідали. І видно, їм це теж буде якось так смішно, що, чи як це сказати, так от познущатися хотілося. Да? Чи їм у нас взагалі в них інструкція була чітка, взагалі не розмовляти. Але вони трошки розмовляли там шепотом, щоб я не запам'ятав їх голос. І оце був теж момент, коли, от, мабуть, я був найближче. Я розумів, що зараз все вирішиться. От, точно вже. Після цього вже буде все зрозуміло, або я живий, або ні. Після цього ваше відношення до подій, воно змінилось з точки зору великих якихось категорій? Що-то стало переосмислятися, що-то стало більш значимим, від чого-то ви відмовились? З моральної точки зору. Ну, я лише, мабуть, зрозумів те, що там на словах, в принципі, багато чув, що потрібно якось наповнити своє життя сенсом, тому що воно там дуже, дуже кінечне. Да? І коли ти дуже близько до смерті, то ти, по-перше, жалкуєш про ті речі, які ти не зробив, і треба чітко ці речі весь час усвідомлювати, намагатися їх робити. А з іншого боку, ну, зустріч зі смертю, воно потребує певного внутрішнього стану. І треба готувати в собі цей внутрішній стан. Моментом морем. Так. І я, попри те, що там про себе був певної такої думки, я виявив, що це думка помилкова, що я точно не готовий. І що я дуже занадто хочу жити. І занадто хочу... Ви молодий чоловік, що, во-первых, і... Ну, куди? Ну, тут питання навіть не молодості, а все-таки в відносних категоріях віку. Да. І що потрібно, мабуть, що мені дуже хочеться другого шансу, да, що цього бонусного часу. І відчуття цього бонусу, після того, дійсно, це, от, до речі, там, смерть не смерть, а відчуття життя було цікаве, коли тебе там кинули, і якось взагалі вони зникли дуже якимось чарівним способом, ці викрадачі. Я навіть не почув, як вони від'їхали. Я весь час чекав на постріл там, чи на удар якийсь. Бросили і щезли. Вони зникли без звуку. Потрясающе. Коли я обернувся і крізь цей кульок, який ще був на мені, там прорвав, що його побачив, що їх немає, це було відчуття, що от це життя. От я зараз живу, і я бачу цю зиму, цей сніг, що падає зверху. Оце я запам'ятав момент. Здорово. І хоча це була ніч, мені здалося, що все дуже сіяє просто. Мы начинали с Киева. Хочу, чтобы к концу нашей беседы мы еще поразмышляли об этом потрясающем месте, я считаю, великом городе, о котором мало говорят. Вы как-то в своем живом журнале написали фразу, вы сравнили общество с жестким диском компьютера, в который, а человека с файлом, который можно удалить, но все равно до конца удалить невозможно, да? Была такая какая-то фраза у вас в ваших фантазиях литературных, да. Каким должен быть человек в этом городе, чтобы его нельзя было удалить из этого ландшафта? Какой ваш город Киев? Каким вы его хотите видеть? Ну, це Київ дуже тендітний, який дуже легко зруйнувати. Тобто це не камінь, це щось, що на камінні. Угу. Тобто це якась така... Второй Єрусалим, говорять, що Київ вже теж на холмах. Так, да. Ну, у нас холми побільше, треба сказати. Це дійсно цей дух століть, який дійсно присутній. Якщо просто ходити мовчки і слухати, то можна його чути. Але це дуже важко зараз зробити, тому що занадто багато цього шуму йде. Тобто це і шуму цього споживанства, коли ти працюєш, спиш, працюєш, спиш. Купляєш щось, да, яке тобі там щастя не приносить. Це і шум архітектурний, тому що, ну, що є... Еклектика, це дике. Да, вона втручається, вона руйнує взагалі простір, де ти можеш... почути оцю музику, гармонії. І врешті-решт це все-таки там люди, котрі, багато хто з яких сам по собі дисгармонійний. Да? Тобто люди, котрі можуть прекрасно руйнувати атмосферу, там не гірше від якогось там бульдозера чи екскаватора. От, у вас є місця, де ви чуєте себе гармонічно в Києві? Так, да, звісно, це Поділ. В Поділу своя магія, тому що насправді це реальний центр Києва. Тобто горби це були завжди якимись там військово-адміністративними висотами. Uh-huh.
А сам поділ, як такий, він от тебе накриває, коли ти в нього от зайдеш, спустишся до нього звідти. Ти після цього якби розслабляєшся, розтікаєшся по цій рівнині, де ну, от щось з Парижем можна прийняти, ще чимось. А, звісно, там пейзажно Андріївський узвіз, це такі місця, де теж оце все. Ви розговорюєте з городом, коли ви стоїтеся? Ну, на жаль, ні, дуже давно такого досвіду не було, коли можемо просто там виділити собі конкретно час там, і піти, і просто послухати місто. Скажімо, це ж ну, слухати, там, розмовляти, це там одне і те ж. На жаль, давно. Да. Тобто, от до того, як потрапив у Верховну Раду, були такі шанси. А зараз ти настільки просто пробитий енергетично, дуже важко. Плюс боротьба зараз. Тобто, відчуття те, що десь, якби от на мирній хвилі дуже важко перебувати. Відчуваєш, скоріше, трагічність всього, що може відбуватися і так далі. Тобто, наприклад, я поїхав з донькою на 2 тижні цим літом відпочивати, ну, з нею разом, і мені важко було потрапити в стан відпочинку. Тобто, це в стані постійного напруження. Проблема в тому, що, можливо, мені треба спочатку поїхати було на фронт, там пару тижнів побути, там просто солдатами, там цим позайматися, цією боротьбою, після цього вже мати можливість на цьому контрасті відпочити. Угу. А в мене було, на жаль, заплановано все навпаки. Тобто спочатку там з дитиною, потім з передовою. І це, ну, якби, я не відпочив, а дитина, я сподіваюся, нормально себе почувала. От, ну і, власне, те ж саме з Києвом. Що важко зараз з ним спілкуватися, тому що, якби, країна сама дуже болить, як сама по собі. От, але я все-таки, до речі, щодо, якби, свого покоління, там, киян і так далі, я побачив, що ну, не все втрачено. Тобто є люди, котрі здатні продовжувати місто. І ці люди, ну, можливо, там вони не брали участь у боротьбі за Київ. Але є багато достойних людей, котрі встали і пішли на фронт. Встали і пішли волонтерами. Да? І це якось. І я їх бачу там по цих інколи злачних містах. І вони якось так мене надихають, тому що там не просто люди, котрим все байдуже, які просто п'ють там і гуляють. А є оці люди, там з'являються, де. І я бачу, що вони мають право так ось зараз відпочивати. У нас програма називається «Стакан води». Ми всім гостям задаємо один і той же вопрос. Перед вами стакан води. Он наполовину пуст или наполовину повний? Ну, я завжди по життю бачу погане, да? Але, мабуть, останні там декілька років я став таким невиправним оптимістом, тому, безумовно, для мене всі там стакани є потенційно або реально повними. От. Я думаю, що якраз це безальтернативна стратегія ставлення до води, стаканів і пустоти. Это был Игорь Луценко, неисправимый оптимист, надежда нашей страны, я думаю, очень светлый и чистый человек. Спасибо вам большое. Дякую. За встречу, было приятно. Дякую. Дальше.